Близько двох мільйонів туристів прийдуть цьогоріч подивитися на головну ялинку Сполучених Штатів Америки на площі Рокфеллера. Організатори кажуть, їх є чим порадувати. Дерево буде найяскравіше за всю історію. Його прикрасять тридцятьма тисячами лампочок та великою зіркою. Зріс новорічної красуні також вражає 23 метри. Організатори знайшли дерево гіганта на одному з подвір'їв у штаті Нью-Йорк. Ми були вдома, до нас постукалися у двері, представилися працівниками центру Рокфеллера і попросили ялинку. Уся родина була вражена. По перше, це сталося 11 вересня, і такі дії були підозрілі. По друге, ми просто не повірили, що наша ялинка може бути найкраща. Обійдеться організатором встановлення та прикрашання ялинки у майже мільйон доларів. Це невеликі кошти порівняно із сумами, які витратять в інших країнах. Приміром, у 20 разів дорожче буде різдвяна красуня у швейцарському сюріху, яку обіцяють прикрасити іграшками з кристалів Сваровськи. Різдво без ялинки вже не здається святом, адже саме під нею ми знаходимо подарунки. Мені хотілося б отримати цього року комп'ютерну приставку та солодощі. Утім, цьогоріч американці за свідченням соціологів оригінальними у виборі подарунків не будуть. Більше ніж половини з них покладе під ялинку конверти з грошима. Слідом за готівкою у рейтингу найкращих сувенірів смартфони, планшетні комп'ютери та парфуми.